Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя. Саме ця пісня спадає на думку, коли згадують загиблих під час Революції Гідності. Із неї почали траурний мітинг в пам'ять Небесної Сотні в Миколаєві. Україна пам'ятає всіх. І тих, хто загинув на Інститутській наприкінці лютого 2014 року, і бійців української армії, що віддали своє життя, захищаючи державу на Сході. Біля пам'ятника героям Небесної Сотні пройшов траурний молебень, після якого учасники мітингу поклали квіти до монументу. У кожного з тих, хто прийшов цей похмурий день до Європейського скверу, було кого згадати. На жаль, Україна заплатила дорогу ціну за свою незалежність. І платить її зараз, адже війна на Сході триває. Українські бійці гинуть і сьогодні. У нас є в нашій команді людина, яка теж знаходиться в війську ангельському на небі і допомагає сьогодні нам. Голова Миколаївської облдержадміністрації підкреслив, він, як представник влади, має пам'ятати кожного загиблого. Влада підтримує їх сім'ї, опікується проблемами родичів, допомагає всім, чим може. Дмитро Тьосов, Руслан Черняліс, МСН.